Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Трофей» та всі шанувальники стрілецького спорту в Україні. Друзі, ми раді вас привітати з міста Вінниця, ССК «Сталеві грози». Саме тут, друзі, відбудеться дуже-дуже знакова подія. Пане Вікторе, що ми будемо тут робити? О, друзі, добрий день, вітаю всіх. Ну, Кубок України. Так. Кубок України з компакт-спортингу. Один з найкращих стендів в Україні. Як гарно попіднімалися дерева павловні. Я постійно дивлюся, хочу застати, коли вона цвіте, але одне з дерев, яке дуже швидко росте. Швидко, до речі, дуже, да. Гарна атмосфера, гарна кількість учасників. Сьогодні. До речі, треба не забути привітати, бо саме в ці дні «Сталеві грози» святкують 5 років. А, от так от? Да. Швидко час летить. Привітаємо, да. Обов'язково. Тому будемо змагатися. Подякували нашим хлопцям, воїнам ЗСУ, які дають нам можливість зустрітися і провести цей кубок і надалі так само представляти у нашу Україну на теренах західних, змагатися на найвищому рівні. До речі, до чого це пан Віктор наголосив, бо через місяць наша збірна відправляється в Угорщину. І скажу так, що дуже потужно йде тренувальний процес. Знаю, що в цей раз ми вже не повинні схибити. Я вже рахую, що гімн на честь наших воїнів повинен пролунати і на європейських світових майданчиках. Друзі, 135 учасників, які сьогодні зібрали «Сталеві грози», це, ну, ще в цьому році такого не було. Ну, по-перше, змагання найвищого гатунку. Так. Саме на кубках і на чемпіонатах України можна здобути звання майстра спорту, ну і всі інші. Бо на всеукраїнських змаганнях найвище – це КМС. Ну, да. Да. А так і суддівська бригада підібрана дуже потужно. Налаштування, вчора приїхав, трішечки зміг попідгадати, як що де літає. Літає дуже і дуже цікаво. Майстер гарно попрацював, да, як пан, завжди. Пан Макодзеба. Да, Олег, да. Молодець. Вміє здивувати. Так, так, да, так. Всіх. Майстер. Да. А як завжди, декілька хвилин у нас урочиста частина. Ну і буде дано старт Кубку України з компакт-спортингу «Місто Вінниця». Дорогі друзі, шановні учасники, розпочинаємо церемонію відкриття наших змагань, нашого турніру з компакт-спортингу на Вінниччині. І це, друзі, ми маємо сьогодні змагання найвищого рангу – Кубок України з компакт-спортингу. Два слова про техніку безпеки. Ви знову всі знаєте, ну, не лишне би повторити. Рушниці розкриті, розломані, без набоїв, заряджати тільки на номері. Автомати відкритий зачвір, стволом до гори. Ще не вмерла Україна.
Михайла Дмитровича Варфоломєєва можу, напевно, і не представляти, але все ж таки сьогодні така нагода. По-перше, сталеві грузи вперше приймають Кубок України. Ну і я згадав, що рівно 5 років тому назад я колись був десь тут поруч, і мені Михайло дзвонить, каже: «Загідь, я тобі щось покажу». Приїжджаємо, якесь поле, якісь палки, каже: «Тут буде стенд». Я кажу: «Міша, та ладно». Каже: «Да, тут буде стенд». Ну і от, друзі, маємо такий, ну, я, напевно, без перевершень скажу, що такий шедевральний стенд у всіх проявах смисла цього слова. Все, що завгодно. Будь ласка, 4 майданчика, по 2 комплекти машинок, мультипул, чудова інфраструктура. Ну і Відниця скільки, Міша? 5 кілометрів? Ближче. Ближче. Але, напевно, тільки пан Михайло знає, чого це йому все це вартувало. Міш, вся стрілецька спільнота тобі дуже вдячна, бо це дійсно титанічний труд. Ці гроші ти не склав в мішки, не витяг за кордон, а вони залишились тут. І скажу так, що за ці 5 років, ну не 5, скажімо, рік стенд піднімався, да, піднімався, щось вже почалося вимальовуватись, стали машинки, і хлопці почали тренуватись. І ми бачимо, до чого, які результати вони показують. Ну, карголомні результати, я скажу так. Я пам'ятаю, ще там 3 роки тому назад я поруч з вами відчував себе, ну, теж потужно. Так же мазали ми всі, як і я, да. А тепер хлопці перестали мазати, і це все дякуючи сталевим грозам. Міш, але сьогодні я хотів би, щоб ти розповів нашому глядачеві все ж таки своє становлення як спортсмена-стрільця, бо трішечки відкочу назад. Пан Михайло з спортом дружить у нас все життя. Я знаю, ти боровся. Ти там, ну, багато видів спорту, які були у тебе. І інфіз поза спиною. За спиною, так. Да, є інфіз фізкультури, тобто все потужно. І, скажімо так, в цьому році ми будемо пану Михайлу святкувати 50 років, а стенду 5. Да? Да, це чудовий дарунок ти собі зробив, Міша. Я скажу так, що дійсно дуже потужно. Але, друже, все ж таки про своє становлення як спортсмена. І що тобі дає стрілецький спорт? Бо з тобою ми познайомилися, так пам'ятаю, років 7, напевно, назад. Це ми з тобою, це Крила Грому наші. Перше змагання. Перше змагання, так. Ми були обидва отак от руки стріляли. Поряд стріляли раз, чотири, так. Так, тобто все дуже чудово. Ну і на сьогоднішній день пан Михайло – майстер спорту України. Не майстер. Майстер спорту. Треба ще раз просто підтвердити. Але в тому році звання майстра спорту ти вже вибрав. Ну що ж, змагання ще у нас продовжуються, і побачимо, як вони закінчаться, да? Тобі зичу тільки гарного настрою. Дякую. Ну, це такий вид спорту, що мені дається дуже тяжко. Дуже тяжко, але дуже він цікавий. Дуже цікавий, тому що для мене він... Колись людина мене тренувала на більярді і сказала мені, що все, що з круглими предметами, це не твоє. Я непогано боровся, легкою атлетикою займався, 100 метрів бігав, так непогано по першому розряду. А як прийшов сюди, прийшов з полювання і, ну, як завжди, змазав одне, друге, третє. Поїхали, в мене були друзі, вже майстри спорту, там старі тренера по стрільбі. З ними полював і ніколи не був на стенді. Як попав на стенд, казалося, що там стріляти. Бах-бах, все влучив, все добре. Чим далі, тим тяжче. Чим далі, тим тяжче. І вже я стріляю років 7, наверное, 6-7 десь так. І чим далі, тим тяжче. І такий вид спорту, що дуже цікавий, нема
нема зовсім. Колись я за ним відомим дуже стрільцем нашим Віктором Крижановським, він спитав, нащо тобі стрільба? Я кажу, я хочу навчитися стріляти. Він каже, ти ж розумієш, що це неможливо? Я кажу, це як для самурая. Головне не ціль, а шлях. Так. От. Тому ми на цьому шляху всі. І тут нема краю. Да. Не зупинитися. Скажу так, що тут тільки є такі, є самураї більш далі, є менш далі. Да. Комусь це дається довше і дорожче, але всі ми йдемо своїм шляхом. Дійсно, вид спорту дуже цікавий, друзі. Ну, я вже не буду, напевно, повторюватись про те, що це і на часі на сьогоднішній день. Тобто стрільба по летючих мішенях – це прив'язка до мішені. Це ну, дуже і дуже багато вартує. Тобто беріть зброю. На сьогоднішній день полювання у нас не на часі. Але бути зброєю на ти ви можете 100% на стендах. Слава Богу, що зараз у нас да, скрізь. Є, Хмельницька область, Вінницька область, Київ, Київська область. Куди завгодно. У нас є дуже потужні стрілецькі комплекси. Це вже не стенди, це комплекси. І тут вас навчать, як правильно стріляти. Але, Мішо, повертаємось до тебе. Я знаю, що в деяких моментах ти мені вже відверто казав, все, ставлю рушницю, вішаю на цвях, буду займатися шахами. Але шахами я тебе ще жодного разу не бачив. Тобто, все ж таки, ти свій шлях самурая продовжуєш? Так. Да. Продовжую і, я ж кажу, йому нема краю. Ну, дуже цікаво. Дуже цікаво. І іноді кажуть, треба лише йти вже досить, і що ж воно так не влучає, там щось ну, не так, і нерві... Ну, до речі, воно дуже допомагає в житті. Якщо щось там... Постріляв, потренувався, все лишив. Тобто ти хочеш сказати, що це дає тобі спокій, виваженість. Ну, ти от після того, як постріляв, емоції зійшли, і ти відчуваєш себе набагато емоційному стані краще. Значно краще. Значно краще. Значно краще. Це дуже річ, треба ну, всім хоч раз спробувати. Тоді воно, до речі, в мене вже 11 років сину, і він вже почав тренуватися. Він бореться по дзюдо і тренується тут. І іноді здивовує, як в нього влучає. Це дуже чудово. Дуже чудово. Коли діти приходять на стенд, я скажу, що діти тут стріляють, доки це подобається їх батькам. Спорт не дешевий. Спорт потребує тренування. Причому не так, що потренувався раз на місяць і все. Треба тренуватись, напевно, кожного тижня для того, щоб здобути якийсь результат. І добре, що наша юнацька школа, вона підростає, бо це майбутнє нашого стрілецького спорту. До речі, 3 роки тому назад ми святкували Фітаску, а це наша альма-матер, да? Світова. 100 років, так. Да. А нашій федерації спорту ми відсвяткували тільки 10. Тобто в нас ще все тільки попереду. Я пам'ятаю, коли я в 18-му році потрапив на чемпіонат світу в Угорщину з компакт-спортингу, і у Джорджа Дігіда беру інтерв'ю. Він мене питає, а скільки ти стріляєш? Я кажу, рік. Він так здивовано на мене подивився, каже, і ти через рік поїхав на чемпіонат світу? Я кажу, да. І я навіть бачив, що ти іноді влучаєш. Да. Я кажу, да. Але той заряд, той запал емоцій, я не забуду ніколи. Я пам'ятаю, що я тільки зайшов на стрілецький майданчик, я ці набої не можу вставити в патронник, у мене руки тремтять. Відпустило на третій день, але вже було запізно. Але на сьогоднішній день тремору вже немає ні на яких змаганнях. До речі, якщо я буду неправий, можеш мене підправити. Я рахую, що одні змагання, коли ти проходиш, це вартує десь 10 тренувань.
Ну, в емоційному стані, на лаштуванні польотах, коли ти бачиш, як поруч з тобою стріляють дуже потужні стрільці, це дуже, це вау. Не користатися, це було б дуже і дуже неправильно. Ну, тут бач таке випадок, що це перші роки. Потім вже далі вже змагання, вже більш треба тренувань. Бо змагання вже втомлюють забагато, якщо... Ну, так. Да. Ну, Михайло, в цьому році у нас все ж таки не так багато змагань. Невеликий календар, так. Да. Невеликий календар. Ми всі розуміємо, що це не дешевий вид спорту, не всі можуть собі дозволити. Але, скажімо так, Кубок України, друзі, і ми зібрали 130+. Тобто, я рахую, що на сьогоднішній день це наш рекорд цього року. І це дійсно дуже потужно. Всі знають, що пан Михайло дуже гостинний господар. Я скажу так, що може дуже багато навіть їдуть не позмагатись, а поспілкуватись, бо вінницький осередок, він завжди приймає, всі потім згадують вінницьке сало, мішані салати з помидорів, да. Плов, все дуже і дуже чудово. По-перше, хочу розповісти про дітей в нас на стенді. Да. В нас є спортивна школа на базі стенду, де в класики хлопці зараз займаються взагалі безкоштовно. Тобто весь тягар матеріальний пан Михайло взяв на себе? Ні, держава допомагає. Трішечки. Ну, добре, так. Да. Трохи на олімпійські види спорту є трохи тарілки забезпечені взагалі. Діти на бої вже там, ну, на змагання, там держава теж допомагає, а так тренуються, самі заряджають. Та... Міша, а скільки у тебе займається? Хлопчиків чи там ще є дівчатка? Дівчата є до 20. Це потужно. Да, і є в нас вже хлопець, він орех їде на, в Перу на всесвітні змагання. З траншеї. З траншеї, скіт? Да. Ні, страп. Страпа да. Їде вже. Юніори їде на всесвітній вирів України, їде на всесвітні змагання наші. Я тоді задам тобі ще питання. А хто спонсор його подорожі? Ну, взагалі, то він їде за державний рахунок. Ну, ми будемо допомагати, щось збирати, що на дорогу. Там. Так, от, друзі, так цей спорт і має стати тим спортом, коли ми побачимо на перших шаблях вже наших спортсменів, наших юніорів. Скажу так, що от я теж прийшов з полювання, Міша прийшов з полювання. І ми прийшли вже не далеко в 12-му віці, коли тобі все легко дається. Ми вже прийшли своїм багажом помилок, з ними працюємо, вони нас перемагають і до сих пір, а дітям це набагато легше, швидше. І це дуже чудово. Міш, ну що ж, йдемо далі продовжувати нашу стрільбу. Тренування не треба. Я ще раз хотів подякувати пану Михайлу за такий чудовий спортивно-стрілецький комплекс, який, дякуючи зусиллям, є в Вінниці. Та ні, не тільки в Вінниці, друзі, у нас в Україні. Вінниця – це центр України і, скажу так, з Києва їхати ближче всього 265 кілометрів і на стенді. Зараз в Києві теж у нас є Стенфорд, непоганий стенд, і ми починаємо там тренування, і дуже сподіваємося, що і кияни будуть показувати дуже скоро пристойний результат. Мішенька, дякую тобі. Дякую. Сергій Бережний, майстер спорту України, один із самих яскравих представників
Сталеві грози, друзі, вже така школа є, сталеві грози. По стилю стрільби, по влучності. Пане Сергію, сьогодні дивився, шедевральна стрільба була. Але от, знаєш, оце останній постріл, це ти комусь фору давав? Це я даю трошки фору, тому що буде не гарно, якщо я заходжу на перша площадка, роблю 25, гості подивляться. Ми ж гості приємні, пане Ростиславе, ви ж знаєте. 24, друзі. 24, всі дивили, затамувавши подих. Ну, хтось, може, там собі там трішечки і побажав влучного промаху. Так буває, так. Да. Це спорт, але дивовижна стрільба. До речі, там, де були одиночки, я не бачив, щоб ти стріляв другим пострілом. Все в економії, ви розумієте, економія. Набої дорогі. Набої дорогі, все дороге. Дорогі, да, все дорогі. Приходить, стараємося. Виходить, стріляти треба на один постріл, так. Да. От бачите, 25. Це Сергій Бережний дав фору, хтось тільки що зробив 25. Чули? Ми надолужимо, пане Ростиславе. Я думаю, ви ще почуєте, що і нам будуть хлопати. 100%. Але я хотів все ж таки трішки про стенд. В цьому році стенд святкує 5 років, як це ми вже з паном Михайлом пригадали, як він мене запросив. Тут було ще хащі якісь. Ми пам'ятаємо. Тут буде, да, тут буде стенд. Хамаї такі були. І от ми згадали з ним, що прийшло ровно 5 років. Це було 5 років назад, липні місяці. За 5 років ми зробили такий дивовижний стенд. Дякуємо пану Михайлу, дійсно, це неперевершено. Скажу так, що все ж таки довелось трішечки поїздити там по світу, бачити їх стенди. Ну, нема з чим зрівнювати. Нема з чим зрівнювати. Нема з чим зрівнювати, да. Тому і дуже гарні показники у вінницької команди. Але, пане Сергію, от відкрий нам таємницю, як часто ти тренуєшся? Перед даними змаганнями я тренувався часто, розкажу я. Я спеціально взяв відпустку на роботі. Ого. Так. Поїхав, віддихнув. Так. Відпочив в неділю. А де був? А був в Степашках. У нас Вінницька область, чудово, на річці Південний Буг. Ви там також, я чув. Там теж були. Да, теж ви відпочивали, да, працювали, відпочивали. Ми відпочили. І я приїхав. І починаючи десь з понеділка, все працювали на стенді. Працювала повністю вся наша команда Вінницька, всі наші хлопці, чудово. Устраювали польоти. Дивилися, як настроїв польоти наш гуру Олег Макадзеба. Так. І працювали над мішенями майже кожен день. Я молодці. Вважаю, що показувати якісь результати, дійсно, це спорт, треба тренуватися. Без тренувань не буде нічого. Нічого не буде, так. Да. Да. Але дійсно пам'ятаю, там ще 5 років тому назад ми десь з тобою ходили в одних штанцях, тобто мазали однаково. Зараз уже у Сергія можна вчитися. І, до речі, приїхавши на стенд, зустрівши там любого стрільця, не тільки в Вінниці, в Києві, де завгодно, друзі, вам завжди допоможуть, вас все ж таки правильно поставлять на стенд і навчать дуже мітко влучати, бо мазати смачно, ну ні, всі, ні, так, ні, так, на голосу зразу, а влучати по тарілках вас навчать. Ну що, я хотів тобі побажати гарного настрою. Це тільки початок змагань. Так, так, так. Ти сказав, що четвертаки ще будеш малювати, а ми будемо за цим дуже придивлятись і вітати тебе. Дякую. Вам також гарного дня. Дякую. Влучних промахів. Це у нас виходить. Гарного добре. Дня і гарного настрою. Всім дякую, нам перемоги. Дякую. Друзі, а я нагадаю, сьогодні сталеві грози вперше в своїй історії приймають Кубок України з компакт-спортингу. Дуже потужно. 136 спортсменів. Макадзебу можна вже вам не представляти. Майстер спорту міжнародного класу, власник СК «Патріот». До речі,
спортсмен з великої літери. Саме чому? Бо він... Скільки ти спортсменів? Скільки ти майстрів спорту вже? 14. 14? Да. Так, друзі. І я так гадаю, років 4 чи 5 назад Олег був 15-тим у нас у версії Фітаско. Тобто 15 кращих спортсменів світу. Від всіх наших стрільців сьогодні хотів тобі подякувати, бо Олег вже другий раз налаштовує польоти. Ви чули на самому початку, пан Крижановський сказав, сьогодні це зробив маестро. І це, я тобі скажу, вартує дуже дорого, коли пан Крижановський каже маестро, то да, дійсно. Але польоти дуже цікаві. Все літає, ось воно. Тільки спробуй влучити. Да. Ну... дуже цікаво, Олежа. Знаєш, у мене таке запитання. От ти до цього всього сам доходиш, от, до цих польотів, як налаштувати, як зробити так, щоб спортсмену підняти настрій влучним промахом? Чи все ж таки це за плечима оця потужна школа стрільця і досвід багатьох міжнародних змагань? Ну, я, мабуть, не зроблю ні для кого якимось відкриттям. Що коли ти налаштовуєш польоти для 50 чоловік, серед яких половина мисливців, там третя частина там спортсмени, біля спортсмени, да, і там десяток приїжджає майстрів, то для такої команди, для такої групи налаштувати польоти дуже тяжко. А коли ти налаштовуєш для 130 стрільців, які сьогодні з'їхались 136 стрільців на Сталеві Грози, то на такі змагання дуже легко налаштувати польот. В основі лежить якби різність польоту. Різність. Одна тікає від тебе, друга заліта за голову, третя за голови летить. Тобто ти потім це цікавість. Коли стрілок стріляє одну мішень при землі зліва, а потім йому треба повернутися вправо і вистрілити якусь там мішень, яка вже залетіла за обрій. Як сьогодні ми жартували, тут каже, першу забрав, а друга за хмари залетіла, каже, не побачив. Заховалося вже, так. Є таке, є таке. Але... Ну, саме досвід. Саме стрільба, саме досвід. Не зробити мішень, яку там непомітно, не видно. Ну, вже кастрюлі вже ніхто не стріляє у нас. І саме головне, що немає оцих диких мішеней, яку ти не розумієш, де стріляти. До речі, всі сьогодні мішені були на два постріли. Я не бачив жодної нової. Так, це правило налаштування. Олеже, дякую. Ну що ж, друзі, а ми відпочивати. Завтра другий і більш відповідальний день на нас чекає. Ну що ж, друзі, другий день змагань уже у нас самому розпалі. Ну і поруч зі мною Валерій Янцевич, один із самих яскравіших представників Вінницької стрілецької школи. Пане Валерію, ну тільки що бачив 24. Так. Дуже чудово. Друзі, але з Валерієм Івановичем я познайомився на полюванні. Це було років 8 назад. Так. І, друзі, так як пан Валерій розробляє м'ясо дичини, мені вдома я приїздив, мене питали, ти де був? Ти привіз з базара, з ринку м'ясо? Кажу, ні, полювання. Да, тобто, Валерчику, тобі перше питання, як ти зараз без полювання? Бо я знаю, що ти настільки був завзятий мисливець, кожне полювання, яке ми десь перетинались, ти... Вічедушно йшов в ці лози, в чагарники, за кабанами. Зараз у нас такий рік ми не полюємо. Війна, як би, скучаємо по полюванню, скучаємо іменно по пернатій дичі, по полюванню по пернатій дичі, де іменно азарт, робота собак, як би, це... Ще без собак на пернатую дичь, як би, охота, вона не охота, виходить. Ну, іноді приходиться і самим лізти, дати собак. Бывало, Ростик не даст врать, видел так, это. Так. Так, друзі, так. Было и такое у нас. Але от скажу так, що на сьогоднішній день у нас, ну, 80% наших стрільців федерації – це мисливці. Так, ну. І я вже з жахом думаю, коли відкриють полювання, що це буде? Ну, я знаю, що ми всі чемні, ми всі дотримуємося букви закону, тобто здобув фазана, все, відпочивай, чи так. Товариш не зміг здобути, допоміг. Тобто ніхто не їде за м'ясом. Друзі, всі їдуть за емоціями, за зустрічю друзів. І, до речі, так само і тут.
Сьогодні, я скажу так, 136 спортсменів прийняло участь в цих змаганнях. І я скажу так, що, напевно, 100 їхало саме до, на зустріч друзів в Вінницю. До пана Михайла, бо такий, як Міша Варфоломеєв, хазяйновитий господар, так як він зустрічає, як він сам нарізає оці салати помидорні. Я, до речі, зразу... По-вінницьке сало ще є. Да. Я згадав зразу, як ми були 3 роки тому назад в Угорщині, пам'ятаєш? На чемпіонаті світу, було дуже чудово. Ну, зараз, по-перше, дуже багато наших стрільців невиїзних, і все ж таки не так багато є можливостей і для тренувань. Друзі, і знову Вінницька стрілецька школа. Всім доброго дня. Пане Рома, так. Скажи, будь ласка, давно тебе дуже не бачив на стрілецьких майданчиках, але ти показуєш дуже-дуже потужний результат. Так. Вчора я так підивився нашу турнірну таблицю, бачу, ти йдеш в групі Б, да? Ні, група Д. Група Д, але на першому місці. Так. Ну і сьогодні я бачу, що ти так шансів супротивникам ще не дав. Жодний. Ну, шанси є завжди у всіх. Це ж стрільба, вона може йти, може не йти, може летіти, може не летіти. Тут, ну, я стараюсь, я скажу чесно, я стараюсь, намагаюсь максимально вижити той результат, до якого я готувався, якийсь проміжок часу. Тому але готувався? Готувався, звичайно, готувався. Дуже велика була пауза в стрільбі. Хочеться повертатися в родину, в сім'ю, в стрільбу, до друзів, там, де весело. Так і є. Як тобі налаштування польотів? Ну, польоти ці, я ще наголошу, налаштовував наш маестро Олег Макадзепа. Він сказав мені вчора, що дійсно цей стрілецький комплекс дає можливість налаштувати польоти на будь-який смак. Тобто дуже так. Широкі майданчики, вишки, ну, тобто все чудово. Як тобі ці польоти, ці налаштування? Ну, в загальному концепція польотів достатньо... Карколомна, я б навіть так її назвав, тому що з першого погляду вони достатньо прості, але як ми знаємо стрільці, що простих польотів не буває, кожна мішень вона потребує якоїсь певної роботи. Тому завдячуючи Олегу Миколаївичу, ми сьогодні кайфуємо максимально від того всього, що ми бачимо. Польоти різнобарвні, від великих, від кросерів, від парабол, від закритих до відкритих, від сікущих. Ну, максимальний кайф від того, що може отримати стрілець на стрільковому майданчику. Так і є, друзі, скажу так, що вчора Максим Демчишин, майстер спорту міжнародного класу, який, до речі, став першим майстром спорту міжнародного класу, коли ще був юніором, зробив 97. Тобто 197, три промахи на дуже потужний серіях. Результат. Дуже потужний молодець. Результат. Молодець. І ще таке питання. Ти в Угорщину їдеш? Я буду над цим працювати. Зрозуміло, не в цей раз, друзі. Да. Але все чудово, все нормально. Ідемо ми з паном Романом на нашу другу серію. Четвертий майданчик. Настрій дуже чудовий, стрільба у кого як виходить. Але все чудово, скажу так, що брати рушницю до рук на сьогоднішній день – це треба. Навіть якщо ви мисливець, у вас є мисливська зброя, вона стоїть в сейфі. Навички втрачаються, їдьте на сьогоднішній день в кожному обласному центрі, у нас є стрілецькі комплекси, потренуйтесь, щось не виходить, завжди вам допоможуть. І слава Україні! Героям слава!
друзі. Ну, Максим Сазанський, всі ми його вже добре знаємо, майстер спорту України. До речі, декілька разів вже на комерційних міжнародних змаганнях виборював майстра спорту міжнародного класу, але там... Не в залік, так. Ну, я знаю, що ти дуже потужно готуєшся до Угорщини, яка буде там через місяць, да, в нас? Так. І все буде дуже і дуже чудово. Друзі, один із найкращих стендів України. Треба там побувати. От я їду в Одесу, я їду з таким задоволенням, ну, не тільки тому, що я їду до свого друга, а я їду в ту атмосферу, якої немає більше ніякому стенді. Прямо ліман, справа море, шикарна кухня, до речі, так? Да? Yeah. Тобто, картина масла. Всіх запрошую, не тільки я, і Максим Анатолійович. Змагання у нас відбудеться під кінець сезону. Середині жовтня. Середині жовтня. Ну, в Одесі це ще тепло, чудово. Дуже гарний колорит. Таких пейзажів, таких майданчиків, ну, на жаль, ніде немає, як Пальмірі. І скажу так, що хто готується їхати? Греція, Кіпр, Велкам Одеса спочатку. Да, бо саме такий бачити фон, як і там. Що на сьогоднішній день змінилось Південній Пальмірі з того моменту, як ми там побували? Ну, звісно, будівництво хоч не великими темпами, але ж все-таки ми не зупиняли. Тому додається невеличкий ж тір стрілковий. Закінчили нарешті ми готель наш, правда, 6 номерів, але для спортсменів є можливість залишитись, приїхати, як ви кажете, на підготовку до міжнародних змагань. На тиждень, на два можна пожити в дуже комфортних умовах. Налаштування, ну, вони такі, не сказав би, що дуже просто, але все ж таки для підготовки, для міжнародного рівня саме воно. Да, саме воно. Думаю, що деякі пілоти ми привеземо з собою звідси, з Кубку України, з Вінниччини. Переналаштуємо і буде можливість тренуватись, готуватись для міжнародних змагань. Як тобі змагання, які відбуваються в Вінниці? Дуже чудово. Скажу чесно, з кожного разу рівень зростає і зростає. Не тільки спортсмени зростають в своєму рівні, але і стенди зростають з підготовки. Дуже продумані польоти. Спочатку кому здавали, що все буде дуже легко і просто. Це не так. Це не так. Кожен політ має родзинку, десь обманює своїм політом, своїми напрямками. Десь треба попрацювати з зором, з переходами з одного фону на інший. Тому дуже-дуже цікаво і вимагає від спортсменів дуже серйозної концентрації для результату. Як твої особисті результати? Хотілося б краще. Для спортсменів завжди хотілося б краще. Друзі, ну а ми всіх ще раз запрошуємо в Одесу, Південна Пальміра. До речі, дуже зручно їхати, не доїжджаючи 40 кілометрів до міста Одеса, по київській трасі. Південна Пальміра завжди на вас чекає. Чекаємо вас в гості. Приїжджайте, тренуйтесь з нами. Тренуйтесь, зростайте, перемагайте.
Друзі, з вашого дозволу хочу привітати Демчишина Максима, переможець Кубку України з компакт-спортингу 2024. Максе, дякую. Це було неперевершено. Друзі, тільки вдумайтесь, результат 194. Три мішеньки вчора віддав, три мішеньки сьогодні. Два дні по 97. На таких карколомних налаштування польотів. Ну, вау, дивився за тобою, підходив, просто, знаєш, впевнений собі. Майстер спорту міжнародного класу, до речі, ти його отримав, виборов ще коли був юніором. В юніорах, так, да, в 2018 році в Віталії, здається. Віталії, да. Так. І картуза, пам'ятаю, був трофей на тобі. Звичайно. Що на майстра, що на міжнародника. Да. Максе, ну, ти з династії Стрілецької. Батько, ну, можна сказати так, да. Не можна сказати, так воно і є. Да. Батько – майстер спорту міжнародного класу, президент нашої федерації. Ти майстер спорту міжнародного класу. Ну і Назарчик ще не майстер спорту. Ще не майстер, але потихеньку добирається. Добирає. Ну, такий батько, такий старший брат, все буде у нас, яка дуже чудово. До речі, теж дуже-дуже потужно стріляє, дивлюсь. Звичайно. Все нормально. Да. Скажи, будь ласка, твої враження від того, що сьогодні сталося? Приємна втома, я можу сказати так. Тому що два дні такої важкої роботи, моральної якоїсь дисципліни, і це важко, ну, особисто для мене, два дні це важко витримувати. Але, скажімо так, задоволені є від того, що я на всі 100% то, що знав, я зміг виконати. Да, це не 200 з 200, звичайно, але то, що я міг зробити, я зробив. Звичайно, були моменти, де хотілося ще там якусь мішень би добрати і таке. Цілих 6 було, звичайно, але я ж кажу, що міг, то зробив. В Угорщину збираєшся? Так. Да. Дуже чудово, друзі, з такими результатами. Я впевнений, що цього разу Україна покаже себе з самої кращої сторони. Ну, а ми з Максом, як завжди, дякуємо вам за увагу. Стріляйте з нами, стріляйте, як ми, і стріляйте краще нас. До нових зустрічей. Слава ЗСУ!